Росіян душить жаба Буданов. Обережно, Червона площа зачиняється. В етері Barracktar News. Прийшла весна, і на так званій Росії розквітла бавовна. Полетіли дивитись, як в них там тривожно. Полетіли байрактарчики. Barracktar News. А зараз коротко про те, як цей тиждень пройшов у рашистів. Ще один тиждень прожила Росія, і нас це не тішить, але тішить, як саме пройшов цей тиждень на Росії. Валерія заспівала дуетом спокійним Кобзоном. Росіяни ніколи не любили стояти в черзі, тому вуаля! Валерія вже на концерті Кобзон. У Підмосков'ї впав безпілотник із 17 кілограмами вибухів. Лише одне питання. Ну як так, а? Не дотягнув до 20 мільйонів гривень лише пару днів і пару кілометрів. А може це був випробувальний політ? І саме такі кадри ми вже з вами побачимо на Червоній площі. Російського сенатора Людмилу Нарусову раптом зацікавило питання. Я не розумію, а де наша основна армія, якою ми так гордилися? И которые говорили, что у нее 70% уже перевооружения современным оружием и так далее. Где это все? Людмила, радимо вам підписатись на Генштаб ЗСУ, і ви щодня будете в курсі, де і що з вашою армією відбувається. Новий фетиш російських недозірок. У Філіпа Кіркорова персональний проктолог. Нещодавно російська журналістка перевірила у Кіркорова, в якому стані головна вокальна с**ка країни. Виявилося, що вона в такому ж стані, як і армія, економіка, медицина, освіта самої Росії. А от сам Філіп говорить, що він активно тренується і вже півроку присідає. Цікаво, на що сам? У Мурманській області впав російський МіГ-31. Звісно, це трагедія. Трагедія і горе, що пілотам все ж таки вдалося катапультуватися. Схоже, брудно дупі навчились читати і дізнались про наші плани. Тому і розробили інструкцію на випадок повітряного нападу на 9 травня. Іншими словами, розроблено папірець, яким треба буде підтертися, коли буде лячно до всерачки. Такий документ має бути в кожного росіянця від народження. Це ж інструкція, як не померти, живучи на Росії. Нужно тільки общее понимання. Якщо вони так бояться, то може парад провести трохи швидше. А якщо, як завжди, то може вийти дуже прикольно. Армата ще не доїхала до фронту, а вже підбита. З цими танками нам, звісно, пізда. А ще можна роздати солей, і вони всі будуть дивитись в небо. Якщо на Росії будуть прильоти, адміни трохи їх теж одразу викладуть. Дамо рашистам пораду. Побачили безпілотник, біжіть йому назустріч. І поки раби тренуються кивати під маячню Путіна, а його двійники тягнуть сірники, хто виступить на параді, бруднодупі злякалися та з 27 квітня по 10 травня закриють кладовище з Леніним. Більш відомо, як Червона площа. Крайній раз її перекривали у 1812 році під приїзд Наполеона. Перекривали вогнем, як і усю Москву. Тобто вони все вже напрацювали. А може це хитрий план? Людей не пускають на площу, бо на площі не буде ніякого параду. А по телевізору пустять парад позаминулого року? А може все і зовсім прозаїчно? Треба освіжити макіяж Леніну. І розставити по Червоній площі відкриті валізки. З трудом за ним поспіваємо. Коротше, росіянці, якщо ви так старанно готуєтесь, є наказ. Ось цю зірочку або декомунізуйте самі, або не ображайтесь, якщо вона на параді впаде на якусь роту. Поясню в кацапському стилі. Хоч готуй, хоч не готуй, все одно получиш дрон. Боже, це так романтично! І так три серії по 2 години. Коло! Всі сили кинуті на захист пуйла на параді.
Тож решту Русляндії треба захищати самим рабам. Таке їм пропонує голова комітету Госдури з оборони. Ну як оборони? З агресії проти інших країн. Задействовать на добровольной основе место населения, на мой взгляд, это вполне реально и понятно. На так званій Росії пробиваються паростки самоуправління. Так скоро і самим президента дозволять обирати. Тобто Червону площу вони можуть закрити, а ось свій кордон – ні? Так може за Червоною площею і треба провести кордон? Працювати на кордоні будуть справжні романтики. Саме так називають людей, які не люблять бухати вдома. Цікаво, невже хтось хоче посягнути на новітні, аналогонітні технології? Місні жителі приходять сюди, щоб прополоскати бельо по старинці руками. Які такі чудеса руського світу вони зібрались захищати? Що такого цінного нам у них потрібно? Ну як же? На так званій Росії багато всього, що треба захистити. Наприклад, ну чи ось це, як його там... Коротше, ви зрозуміли. Давай допоможу. Значить, от як не захистити Воронезьку Венецію? Або співаючи «Допоможіть!» фонтани Уфи. Ти забув легендарні гірські вершини сміття в Читі. Скоро росіянам все можна буде робити добровільно. Добровільно любити царя? Добровільно віддавати всі гроші на війну. Добровільно с**ти в дірку в підлозі. Они не бедные, они русские. Они попили с лужи, встали с колен, сказали, сможем повторить, и снова начали пить из лужи. Тих, хто вважає, що на болотах не відбувається нічого цікавого, маємо засмутити. В Челябинську пройде конкурс на найкраще бомбосховище. Від кордону України до Челябинська понад 2000 кілометрів. Приємно, що там так вірять в наші безпілотники. Конкурс на краще бомбосховище – це ж тільки початок. Потім буде фестиваль найкращих саморобних бронежилетів. І конкурс на найкрутіший окоп навколо Білгородської Народної Республіки. Через певний проміжок часу ми всі це побачимо. У пса-патрона з'явився конкурент по мемах. Жаба з кабінету Буданова стала ледве не головним ньюзмейкером останнього тижня. По факту це жабеня знає більше таємниць, ніж 99% українців. Данілов просто не договорив. Інформацією про контрнаступ володіє не більше 5 людей та одне жабеня. До речі, акваріум із жабою стоїть поруч з портретом президента. В кабінеті Буданова є свій сакральний зелений куточок. У Буданова і жаба, і кіт, і папуги. Майже цілий зоопарк. Якщо твій ворог – тварина, в них потрібно розбиратись. Але сьогодні ми розкриємо секрети. Хто ця жаба і чим вона займається? Про це розповість анонімний співробітник ГУР. Агент Жаба не обирала таке життя. Це таке життя обрало її. Одного разу до річки прийшов Буданов. А Буданов знає все, крім того, де купатись заборонено. Коли він стрибнув у воду та вдарився об камінь, саме жаба витягла його на берег. З того часу вони друзі. Холоднокровним треба триматись разом. Знаєте вираз «жаба душить»? Це не вираз. Це перше вдале виконане завдання жаби. Я не уповноважений докладно обговорювати діяльність жаби. Поки що дуже рано. Завдяки своїм здібностям жаба створила цілу мережу агентів на російських болотах. Наприклад, її тітка, грудна жаба, зараз зсередини доїдає Путіна. Що? Чим закінчиться війна? Ви самі зрозумієте, коли Росія квакне. А зараз улюблена рубрика «Жаби Буданова». Російське «Дискавері» в «Байрактар Ньюс». Армія РФІ домовилась з Узбекистаном про поставку нових надсучасних шоломів. Російський загарбник, пам'ятай, у Буданова всюди є очі. –
Військовий блогер Володимир Зулкін заявляє, що найважче йому даються інтерв'ю з полоненими кадирівцями. Розкажіть, будь ласка, де служили, скільки служили, яке звання? Коротко про свободу у Росії. А зараз той, на якого сусіди часто викликають поліцію. Тому що вони зустрічають Путіна в ліфті. Зустрічайте Юрій Великий. Людина, яка забуває змити грим після зйомок. Добрий день! Хотілося б вам ще сказати. Ну, правильніше буде сказати, що за хрень відбувається уже котрий день. Якщо хто не зрозумів, я намекну. Тут на днях произошла одна пренеприятнейшая ситуация с одним из некогда сильно уважаемым мной человеком. Я имею в виду тот самый телефонный разговор товарища Си с его новым товарищем Зи. Это как называется? Спасибо Си Цзиньпину за нож в спину, так что ли? Да если уж на то пошло, то это было не в спину. Да и не нож. Это был просто удар ниже пояса. Только сзади. Да и ударом это не назовешь. Скорее, подлое китайское проникновение, пока мы всей страной доверчиво вставали с колен. Как мы после этого твоего звонка будем теперь запугивать весь мир нашей дружбой с Китаем, если дружбы этой, как оказалось-то, и не было? Поэтому ты определись, Си, с кем ты. Сильной и уверенной в себе страной! Или с нами. Имей в виду, мы ведь можем и Пекин за 3 дня взять, если надо. И вам еще повезло, что нам это не надо. Нам пока Киева хватило. Поэтому ты нас лучше не беси, Си, а просто на всякий случай язык свой прикуси, Си. А еще лучше прощения у нас попроси-си. Блин, да что это за попроси-си такие? Кто этот текст, спрашиваю, писал? А, это я писал? Ну так отлично же написано, учитесь как надо. Поэтому я сейчас лично обращаюсь ко всему руководству Китая. Если вы там думаете, что мы будем сидеть и молча наблюдать за тем, что происходит, то вы глубоко, уважаемые наши партнеры, правы. Но имейте в виду, что рано или поздно нам надоест просто сидеть и наблюдать. И тогда мы встанем! И будем наблюдать за вами уже стоя. И стоять мы будем до тех пор, пока вы нам снова не разрешите сесть. Я надеюсь, вы там в Китае меня услышали, потому что это было мое последнее соловьевское предупреждение. У боротьбі з окупантами нашим героям допомагає сама земля. Тварини, комахи, погода та навіть жаба з кабінету Будан. Росіянці, ви хотіли перемогти нашу армію, але тепер її хочуть взяти до НАТО. Ви хотіли знищити нашу мову, але тепер розмовляти російською неприємно. За нами правда, і перемога буде за нами. На наших деокупованих землях замайорить український стяг. Стягами майорить, осінь жовтими степами. Там дощі горить, те, що не вимовить словами. Там бурхливі ріки зашивають рани. І я починаю пісні очі та тимами. Стягами майорить, осінь жовтими степами.